Сьогодні швиденько ми приготуємо з вами салатик-вінігрет. Всі інгредієнти в описі або ж в кінці цього відео ви побачите їх на екрані, а ми з вами подивимось на процес приготування. Готувати дуже легко і просто. Відварний буряк ми почистили та нарізаємо на кубики. Великі, маленькі, середні, дивіться, як подобається. Весь салат намагайтесь нарізати вже плюс-мінус однакової форми. Солоні огірки, бажано домашні, нема домашніх, купили в магазині, нарізаємо кубиками, якщо крупні, або на четвертинки, якщо маленькі. Картоплю відварили, почистили, нарізаємо так само кубиками. Дивіться, не переваріть картоплю, бо в салаті будуть не кубики, а просто картопляне пюре. Нарізали, беремо далі морквинку. Морквинку також нарізаємо відварену, почистили, нарізаємо на кубики. В мене виявилась вдома одна морквина, але вже я налаштувалась готувати вінегрет, тому, ну, яке життя, такі рецепти. Вінегрет з однією морквиною буде. В рецепті дам більше. Потім беремо цибулю, розрізаємо навпіл, робимо декілька надрізів і тоненько нарізаємо. Майже кубики тоненько нарізана цибуля в нас є. З'єднуємо всі інгредієнти. Нарізаний буряк, огірки, моркву, картоплю, все це з'єднуємо. І туди ж додаємо банку зеленого горошку консервованого, а також баночку консервованої квасолі. Ну, в мене так, можна відварну зробити, як подобається. Все це заправляємо соняшниковою олією, перемішуємо, солимо, перчимо за смаком і в кінці даємо настоятися хоча б декілька годин. Все, салатик готовий. Для тих, хто на дієті або намагається збалансовано харчуватися, рекомендую. Мені з рецептами, які я викладаю, це дуже актуально. Якщо сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатись на мою сторінку. Я бажаю всім смачного. Попереду в нас буде багато цікавих, корисних і смачних рецептів. До нових зустрічей!